минулих роках були тут бойові дії щодо блокади Криворіжгазу, палили шини. В цьому році всі питання юридично вирішені. 25 жовтня, цей понеділок, стартує новий опалювальний сезон в зоні відповідальності по місту Кривий Ріг акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», тому місто буде з теплом. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» підтримує політику президента України і тарифи для населення в цьому сезоні залишаться на рівні минулого. Підняті не будуть, але в той же час очікуємо на розробку механізму, дієвого механізму щодо компенсації різниці в тарифах. Також за багато років в основному трудовому колективу це електрогазозварювальникам, слюсарям, водіям екскаваторів і автокранів піднята зарплата. Станція готова на 100%, всі котельні готові до запуску. Були там деякі питання по мережах, але в останній час ми їх підтягнули. Да, у нас не вистачає там людей, буває техніки, але завдяки своєму трудовому колективу всі проблеми були вирішені. Що стосується початку нового опалювального сезону, то договори з «Нафтогазтрейдингом» підписані, попередня оплата здійснена. Боргу перед акціонерним товариством «Криворіжгаз» немає за розподіл. Тобто, якщо в минулих роках були тут бойові дії щодо блокади «Криворіжгазу», палили шини, брали штурмом Київ, офіс НАК «Нафтогазу», з ДТЕКом були проблеми по електроенергії, то в цьому році всі питання юридично вирішені і в понеділок розпочнеться новий опалювальний сезон.